Вітаю, друзі! В ефірі програма «Артпростір» та її ведучі Світлана Вовк та Денис Бобков. Червона доріжка, всі при параді і, звісно ж, кіно. І це все навіть не в Голлівуді, а в Миколаєві на фестивалі короткометражного кіно «Громадський проєктор». До нас у студію завітала людина, організатор цього масштабного кінофестивалю Андрій Лохматов. Вітаємо! Вітаємо! Доброго дня! Детальніше про нашого гостя ви зможете дізнатись, як завжди, з нашої візитівки. Андрій Лохматов – журналіст, директор фестивалю короткометражного кіно «Громадський проєктор», експерт Інституту масової інформації. Полюбляє подорожувати і намагається робити це якомога частіше. Вважає, що подорожі, так само як кіно і література, один з небагатьох способів розширити власний кругозір та своє розуміння навколишнього світу. В музиці та кіно цінує вміння викликати емоції, тому в навушниках можуть грати як Шопен та Вівальді, так і Кеде Боустені та Коудплей. Улюблений режисер – Педро Альмодовар. Що ж, Андрій, ми тут зібралися для того, щоб поговорити в основному про кінофестиваль «Громадський проєктор». В цьому році він вже походив в п'яте, так? Такий невеличкий ювілей. Так. А можеш розказати, будь ласка, з чого все почалося і взагалі, як виникла ідея створення такого фестивалю? Ну, почалося тоді, коли ми почали в Миколаїв привозити міжнародний фестиваль документального кіно про права людини DocuDays.ua. Це київський фестиваль, йому вже там більше 10 років, може навіть більше 15, я вже не пам'ятаю. І в них така система, що вони в березні проводять фестиваль в Києві, куди з'їжджаються всі режисери, де розбираються номінації, премії і так далі. А потім восени всі ці фільми, які там лауреати або просто учасники фестивалю, вони їздять по країні для того, щоб більше людей змогли приєднатися до переглядів. Я потрапив один раз на цей фестиваль, я вперше реально закохався в документальне кіно, тому що для мене, як і для багатьох людей, документальне кіно – це завжди було щось на кшталт там, або по Discovery, щось про тварин. Так, або це якісь там російські документальні фільми про там якихось там Алі Пугачова і 50 років. Ну, коли там. Ну, до прибульців ти ж дуже далеко зараз. Ну, я маю на увазі, коли сидять якісь люди на фоні книжок і щось розповідають, і якісь ставки там. Ну, воно завжди для мене було якесь там не дуже весело, так. Хотілося чогось більш динамічного. Так, так. Ну, документальне кіно в нашій уяві – це от в сталі, тому що у нас ніколи там воно за останні там роки ні. Ну, це завжди якийсь штамп був, да? Тому що воно реально російське документальне кіно, воно має якісь певні там штампи, і от воно так і знімається досі, але його насправді багато. В Європі знімають документальні фільми, такі, які ви можете не одразу побачити, що це може це ігрове кіно насправді, а це документальний фільм. Ну і так далі. Ми запропонували бути партнерами в Миколаєві. І почали привозити також восени DocuDays Миколаїв. І тоді ми вирішили, чому ми не можемо провести свій фестиваль. І от якось так ми знайшли фонд Ігоря Янковського, Інституту заради майбутнього, який якраз тоді починав активно підтримувати українське кіно. Яким чином? Вони возять фільми українського виробництва на міжнародні фестивалі в Канни, в Берлін, в Торонто і так далі. Влаштовують там так звані українські сніданки на цих фестивалях, да, де вони там зустрічі і так далі проводять з режисерами. І, власне, от і ми якось так, вони спробували з нами попрацювати, їм сподобалось, і от вже 5 років вони нас підтримують. І, власне, завдяки їм і фестиваль існує, ми як ми, а от фонд підтримує. Цей фонд активно працює з Держкіно. Я кажу завжди, що у нас от завдяки цьому симпіозу Держкіно і цього фонду у нас, в принципі, вдається мати те, що ми маємо сьогодні в українському кінематографі. Тому що, окрім того, що Держкіно дає гроші на зйомки, фонд також дає на короткометражний метр. У нас декілька фільмів на нашому фестивалі були, власне, зняті за ці кошти. Да. Якби не було цих коштів, не було б цих фільмів. А фільми дуже гарні. Громадський проєктор. Чому саме така назва? Тому що тоді була така думка, що це має бути не просто фестиваль розважального кіно, це якась там, це ми повинні завжди якусь привносити якийсь момент того, що це буде корисно людині
розширити свій... Щоб люди після перегляду почали думати і ставити собі запитання та іншим, так? Так. Тобто це має бути кіно, яке після перегляду якого людина може навіть змінити свою думку про щось, може почати, як в неї активізується процес обмірковування якогось там події в житті і так далі. Тому якесь агромадське, тобто, що він має бути доступний для всіх, да? Тобто у нас 4 роки фестиваль був безкоштовний, в цьому році квитки від 30 до 60 гривень, там максимально бюджетно. Тобто ми, окрім того, що ми проводили фестиваль, проводимо фестиваль кожного року, ми проводили ще раніше літні кіноклуби, де теж ми підбирали таке кіно, яке не буде по телебаченню показувати, якого немає в кінотеатрах часто. Ми колись співробітничали з фестивалем «Молодість», і вони свої фільми давали нам, яких теж немає в інтернеті, на той момент не було ще. Тобто, от таким чином, знову ж таки, ідея була ще така, що цей кіномайданчик, де громадяни збираються, дивляться кіно і потім його обмірковують, обговорюють і так от в такому сенсі. Ну, а на твою думку, проект вдався? Ну, він ще не закінчився, поки що ми ще плануємо продовжувати його, так? Цьогорічний, Денис. Я задоволений, скажімо так. Дуже багато світлин бачив в Фейсбуці, в Інстаграмі, мабуть, за останні півроку точно такого не було. Чи очікували на таку кількість відвідувачів? Скажімо так, минулому році ми вже побачили, що ми про нас знають, ми цікаві, і ми розраховували, що у нас буде повна чи майже повна зала в обидва дні, так і, в принципі, і вийшло. Тому що, наприклад, минулому році, там, коли ми вводили запрошення, да, не просто вільний вхід, так, а запрошення, то їх розібрали за 4 дні, як тільки ми оголосили, що вони є в касі театру, і мені з театру дзвонили через 4 дні, кажуть, у нас закінчились, вони кажуть, як закінчились, на 2 дні. Тобто, це, по-перше, говорить про те, що в Миколаєві реально набагато подій, і, в принципі, таких культурних подій, да, своїх, власних, в тому сенсі, що реально через це ми і задумували фестиваль також, що реально в Миколаєві набагато подій, і ми маємо ресурси, маємо сили хоча б одну в рік робити. Тож люди хочуть кудись іти, людям нема куди часто піти, і мені часто нема куди піти, я розумію всіх інших, у кого така ж проблема. Тому, в принципі, в Миколаєві не складно зібрати повну залу на якусь гарну, реально якісну подію. Багато хто з миколаївців не тільки вважає, що цей фестиваль – це головна подія року. Згодні з цим? Року прям? Ну, прям так. Ну, День міста, я думаю, що головна подія року в місті, мені так здається. От так, я читала просто так, у своїй стрічці. А кіноподія, так ми самі так себе назвали, головна кіноподія міста, року. Тобто, в принципі, це без якихось там, це не штучно, скажімо так. Якщо хтось хоче з нами поконкурувати, ми тільки за. Хай буде більше таких подій, і ми будемо краще, і ми будемо допомагати тільки, якщо хтось захоче ще якийсь фестиваль придумати Миколаїв. Це було дійсно масштабно. 2 дні, дуже багато відвідувачів, дуже багато світлини, як я вже казав. У нас в Миколаєві існують кінопокази, кіновечори і тому подібне. Але ось такого масштабу, це дійсно у нас в Миколаєві така ось єдина кіноподія. Так, якби в Миколаєві ще була інфраструктура для таких подій, була б ще гарніше. Тому що ми багато років стикалися з проблемою того, що у нас не залишилось міських кінотеатрів. І, як ви бачите, ми показуємо, ми проводимо фестиваль в театрі, а не в кінотеатрі. Да? В принципі, логічніше було і професійніше було б показувати фестивальне кіно в кінотеатрі, тому що, по-перше, це екран. Всі бачили, що в російському театрі, хоч він і професійний, це хороший екран, але він не на своєму місці. Да? Тобто його треба спускати, розтягувати, натягувати, якийсь там придумувати, щоб він був рівний. А він не рівний, він з якимось там ізъянами, скажімо так. Тобто немає міського кінотеатру. Була «Батьківщина», була «Іскра». «Іскра», ви знаєте, що взагалі немає. «Батьківщина» – це приватний кінотеатр, «Піонер» – це приватний кінотеатр, а з ними
просто неможливо говорити, або такі ціни, або середа 10 ранку, тому що все інше у нас прокат. І хоч на цей прокат іде 5 людей, і вони не заробляють на цьому кошту, все одно така ситуація. Ми так вже довго розмовляємо про громадський проєктор, і ми маємо цікаве відео. Тож пропоную разом з нашими глядачами подивитись, так, і нашим слухачам послухати. Юлія Чепурко – актриса, телеведуча, народилася в Миколаєві. Свій творчий шлях розпочала з епізодичних ролей в серіалах та зйомках реклами. Вже дуже скоро можна буде побачити Юлію в головній ролі в українському детективі «Позивний Бандерас». Прем'єра стрічки 11 жовтня. Юля, ти у себе вдома. Ти вперше презентуєш на фестивалі фільм зі своєю участю на рідній землі. Твої відчуття. Я очень благодарна Андрею Лохматову за то, что, во-первых, он создал этот фестиваль, и за то, что он пригласил меня, и мы привезли с ребятами короткий метр. Сергей Дзюба и Артем Кирсанов, режиссеры короткого метра «Три лота и круассан», они являются сценаристами «Позывной Бандерас», и мы с ними там познакомились на площадке, они меня пригласили сняться у них в фильме. Это очень легкий музыкальный такой, музыкальная французская история про вспышку, которая возникает между людьми. Это любовь, это дружба, это одна волна, это что-то неуловимое, которое с первого взгляда сразу понятно. Это он мой, она моя, или мы где-то рядом. Сказать, что среди всех остальных фильмов, которые абсолютно разной тематики, документальное это кино, АТО, или же это игровое кино, но какие-то социальные темы, наш легкий фильм восприняли со смехом, с улыбкой. Николаевский зритель очень теплый, николаевский зритель очень отзывчивый, и каждый фильм воспринимался аплодисментами, наш тоже, что было очень приятно, что теплыми аплодисментами. Сьогодні вже другий день кінофестивалю. Ми подивились перший день. Скажи, що тобі запам'яталося? Всі роботи дуже сильні. Но ігрове кіно мені ближче. Поэтому мені дуже понравилось ігровий фільм «Соня Сотник», в якому сыграла. І там є роздуміння зрілого чоловіка. Человека, который что-то уже пережил, человека, который уже несет ответственность не только за себя и за своих родных, и на которого возложена ответственность держать свое имя дальше. И это очень, на сегодняшний день для меня, например, это очень близкая история. Когда ты сам создаешь себя, когда ты сам работаешь над собой, и когда ты не хочешь понижать планку, когда ты хочешь расти, и чтобы люди, которые рядом с тобой, росли с тобой. Потому что это обязанность каждого человека. Если у каждого из нас, например, 20 есть друзей, если мы становимся лучше, эти 20 друзей тоже становятся лучше. Таким образом мы развиваемся, и таким образом весь мир вообще, в принципе, становится лучше. Она нормальный человек, она нормальные дети. У мене нормальна квартира. Нічого. Я можу піду навіть на роботу. Що ж на шиї сидіти? Влаштуюся в школу. Буду вчителем фізкультури. Андрій, чи пам'ятаєте ви цю стрічку? І чим вона вас здивувала, якщо ви, звісно ж, її пам'ятаєте? Ну, звісно, пам'ятаю. Я всю програму передивився. Я вам скажу більше, я передивився все те, що нам надійшло на фестивалі. Це 70 фільмів, а відібрано було тільки 18. Ну, зрозуміло, що ми не могли не взяти в програму цей фільм, не тільки тому, що він реально якісний і гарний, а тому, що там є Юлія Чепурко, ми знали про те, що вона наша з Миколаєва, і ми дуже раді її бачити на афішах, в прем'єрах, яка зараз буде «Позивний Бандерас», 8 жовтня в Києві.
І я скажу, що це реально, як і відмітив міський голова цей фільм своєю премією, так і багато хто сказав, що це один із небагатьох фільмів, який от про позитив. Да, от того, чого не вистачає. Так, не вистачає українському кіно, тому що, як ми з вами колись вже говорили в ефірі, да, що українське кіно – це про драма, це про трагедію. Більш часто. Більш такі гострі питання обговорюються, правильно? Так, так, так. Такого легкого, якогось романтичного, такого мало. І оце якраз той випадок, коли вдалося зняти, да, про любов треба вміти знімати насправді. Це так, щоб ми повірили, так, щоб ми себе перенесли туди, згадали свій досвід і так далі. Так, дуже гарно зіграла і Юля, і дуже гарно зіграв її партнер, хоча, як мені потім сказали, що її партнер, він актор театру. А насправді актори театру реально погано грають в кіно. Я коли передивляюсь програму, бачу, там якийсь фільм, кажу, театр. Дивлюся в анкету. Театрали на вас зараз можуть образитись, до речі. Ні, на сцені в театрі треба перегравати. Не для того, щоб там всі почули. А в кіно треба робити максимально так, як це відбувається в житті, щоб ми повірили. Так? І от їм складно в кіно виключити в себе актора театру, зрозуміти, що ти зараз в кіно вже. Різні речі. Це різні речі. А вони грають як в театрі, це одразу видно. І я коли дізнався, що він теж актор театру, кажу, та ні, він взагалі класно зіграв. Ну, тобто так все природньо, легко, без перегравань цих. Так. От цей реально контакт, там зоровий, все їм вдалося, і, ну, кльове. А цю стрічку ти вже зазначив, відзначив мер. Так, так, міський голова. А це була номінація? Це у нас постійно діюча номінація, вона вже 3 роки діє. З 3-го року вона почала діяти. Це премія міського голови. Раніше, 2 роки, ми її вручали, меру давали обирати це серед фільмів, які з Миколаєва. В цьому році у нас не було фільмів з Миколаєва, і тому, в принципі, це було логічно, що віддати Юлі як актрисі з Миколаєва. Да? Тобто єдине, що було з Миколаєва, це актриса в одному з фільмів, хоч він і київський. Тому був відданий їй. А які ще були номінації? Чи відрізнялись вони в цьому році від минулого? У нас завжди діє спеціальна номінація «Регіональне кіно» для підтримки режисерів з маленьких міст. І в цьому році було таких 2. І при тому, що це В'ячеслав Бігун з міста Тячів, Закарпатської області, він взяв і перше місце в документальному кіно номінації основні, і ці в «Регіональне кіно». Вперше... Власне, ми маємо сюжет про номінації, тож пропоную нашим глядачам подивитись, слухачам послухати. Більше 70 фільмів цьогоріч були представлені на 5-му фестивалі короткометражного кіно «Громадський проєктор», який відбувся у Миколаєві. Учасники конкурсної програми не тільки з різних областей України, а й з-за кордону – США, Білорусі, Росії. Премію Миколаївського міського голови отримала нова лірична комедія «Трилатий круасан». Це світла історія зародження почуттів. Фотограф Алекс заходить до кав'ярні і бачить Юлю. Щоб привернути увагу офіціанта, молоді люди влаштовують справжній концерт, а згодом роблять однакове замовлення – лате. Але тут з'являється подруга Юлі. Це дуже легкий музикальний, такий, музикальна французька історія про вспышку, яка виникає між людьми. Это любовь, это дружба, это одна волна, это что-то неуловимое, которое с первого взгляда сразу понятно. Это он мой, она моя. Премію голови Миколаївської облдержадміністрації вручили команді фільму «Гамбіт» режисери Андрій Сніцарчук та Роман Мартин, місто Львів. Український короткометражний фільм «Гамбіт» – це спроба привернути увагу до проблеми, з якою може зустрітися кожен українець. Історія про людські чесноти та вади, про поважний вік та неповажні вчинки. Несподіванки, які приготувала доля для головного героя, триматимуть увагу глядача до останнього кадру фільму. Сюжет заснований на реальних подіях. Номінація «Документальне кіно». Перше місце – фільм «Сильні духом». Режисер В'ячеслав Бігун – місто Тячів Закарпатської області. Це кіносповідь чоловіка, який вирвався на волю з кремлівської тюрми після початку нової європейської війни. Синопсис – закоханий українець їде до Росії на заробітки, але стає політичним в'язнем. Таємно затриманий і підданий тортурам, щоб повідомити світу про себе, він вдається до відчайдушного кроку.
У номінації «Ігрове кіно» перше місце посів фільм «На своїй землі» режисер Олександр Кірієнко, місто Київ. Цей фільм не історія про війну, це історія про людей, які потрапили в певні складні обставини. Тут немає війни, тут є наслідки цієї жахливої трагедії. Війна у всіх забирає нормальне життя, і саме це демонструє фільм «На своїй землі». В рамках громадського проєктору також відбулась прем'єра документального фільму «Миколаїв. Хроніки протесту» режисерки Жанни Максименко-Довгич. Автори відтворили ключові події 2012-2014 років, зустрілися з безпосередніми учасниками Миколаївського Євромайдану і спробували знайти відповідь на важливі запитання. Коли зібрали вже певну кількість матеріалів, виникла ідея робити з цього повний документальну стрічку, яку можна було б показувати для того, щоб ще раз довести, що Миколаїв – це Україна, що Миколаїв – то не спляче місто, що Миколаїв відіграє дуже важливу роль саме в історії всієї України. Ця стрічка була показана поза конкурсом і викликала хвилю обговорень серед миколаївців. Що заважає миколаївцям проявляти себе? В кіно? Так. Да нічого не заважає насправді ні миколаївцям, ні кому іншому. Просто, скажу ж, треба інфраструктура, треба ресурси, треба в це вкладувати. Так? Наприклад, фестивалю треба кінотеатр, да, чи якась там майданчик. Театр нам підходить, да, але хотілося б в кінотеатрі, да, так? За призначенням. Наприклад, да. Для зйомок кіно треба камери, треба люди. В першу чергу це важливіше, ніж камери, тому що зараз і на айфон можна зняти насправді і не дізнаєшся про це, що це було на айфон. І у нас були, до речі, такі фільми в минулих роках. Потрібні ресурси. Якщо Держкіно, да, останні роки вливає ресурси, то ми бачимо кожен тиждень там нові українські прем'єри. Якщо в Миколаєві хтось захоче зращувати, у нас була якась колись ідея знайти кошти і так оголосити на початку року конкурс сценаріїв, так, серед тих, хто знімає Миколаєві кіно, і дати їм гроші за нами на зйомку кіно. І щоб потім восени на нашому фестивалі це кіно показати. Можливо, нам наступному році це вдасться знайти ці кошти і провести такий конкурс, щоб ми отримали якесь кіно з Миколаєва і про Миколаїв. Андрію, ми маємо невеличкий сюрприз для тебе. У нас є невелике бліц-опитування, ми будемо задавати питання, точніше, Світлана буде задавати питання, і на них потрібно максимально швидко відповідати. Давай. І коротко. Так. Готові, так? Якими двома словами ви можете себе охарактеризувати? Високий і світлий. Що допомагає вам жити? Сон. А що заважає? Відсутність сну. Улюблений український фільм? Український «Давайте гніздо горлиці» хай буде. Остання книга, яка найбільше вплинула на світогляд? Хай буде Еріх Фром «Бить или иметь». За що ви любите Миколаїв? За воду, за річки. Клас. Хто з політиків України викликає довіру? Нехай буде Андрій Садовий. Ну, ми спілкувалися не раз, так, і, в принципі, оце в особистій бесіді він не споплюжив моє враження прийнято. Про нього. А хто підозру? Підозру? Так. Та всі, ну, майже. Чи підписали ви вже медичну декларацію? Ні. І договір ще треба, угоду з лікарем. Немає часу. Три речі, які завжди з вами? Мобільний телефон, рюкзак і паспорт. Чого не вистачає для щастя? Та всього вистачає. Ви щаслива людина? Так. Клас. Ну ось завдяки цього бліц-опитування наші глядачі та слухачі змогли дізнатись більше про вас. Дякую. І наостанок, Андрію, розкажіть, будь ласка, чи є плани на фестиваль, який буде наступного року? Так, є плани ввести нові номінації. Є плани, можливо... Які? Одразу так. Ну, номінацій в кінофестивалях, в принципі, дуже багато. Краща жіноча роль, краща чоловіча роль, там, краща режисура, там можна... Тобто, в першу чергу, якраз на номінації, так? На так, так. Хочеться якось вже так трошки відходити від того, що є, да? Трошки фантазувати.
Хочеться більше гостей, хочеться більше днів, можливо, тому що реально мало часу. Да? Тобто тобі треба дати слово всім, хто приїхав, тобі треба показати фільми, тобі треба дати час на номінацію, ну, на нагородження і так далі. І тому на фільми залишається там. От в цьому році була, хронометраж був 1 година 40 хвилин в один день. Це, да? 18... а, це один день. Тобто за 2 дні це 3 години 20 хвилин. Всього. Да? Це «Титанік». Один «Титанік», да? А у нас 18 фільмів. А фільмів багато ще є, які ми не відібрали через те, що мав брак часу. А якби ми проводили фестиваль тиждень, то ми б встигли показати все. А для того треба ресурси, будемо шукати. Я думаю, що коли щось показує результат, я думаю, що ми показали результат, то легше потім продовжувати цю справу, тому що всі бачать, що з вами, ну, що це гарно і треба і це працює. Приєднатися. Так. А ми будемо за цим слідкувати обов'язково. Що ж, друзі, нагадаю, що сьогодні з нами був Андрій Лахматов, організатор кінофестивалю, громадський проектор. Ми бажаємо, щоб наступного року було більше стрічок, більше якісного українського кіно і, звісно, щоб там були і миколаївські серед них. Так. Дякуємо, що завітали до нас. Дякуємо сьогодні. Дякуємо вам за підтримку і за висвітлення нашого фестивалю. Що, шановні слухачі, ми будемо прощатися з вами. Це була програма «Артпростір» і її ведучий Світлана Вовк. Та Денис Бобков. Ще побачимось і почуємось.